Детальніше про те, як мистецтво має відгукуватись на воєнні реальні і про цю постановку, яку ви щойно бачили на відео. Будемо спілкуватися у нашій студії. Гості головного задання, драматург та режисер Орестогородник та народний артист України Януш Юхницький. Добрий, добрий вечір. Даймо Слава добрий Україні! Добрий вечір! Отож, старший лейтенант збройних сил після е, поранення, так його причому вважали зниклим безвісти. Він все таки повертається додому і потрапляє в таку реальність, де війни наче би і не існує. Коруп... корупція, брехня, несправедливість. Що лягло в основу сюжету з такою непростою драматургійною історією, де так виглядає, що багато несправедливості, зради. Там немає небагато... там немає багато несправедливості і зради. Там несправедливості і зради рівно стільки, скільки в нашому житті нас оточує. Там немає вигаданих персонажів, як я завжди люблю це робити. Там є ці персонажі, які живуть поруч з нами через дорогу, яких знаємо або ми, або знають друзі наших друзів, або яких ми бачимо щодня або через день. Там немає нічого загалом надуманого. Там є певні. Певні синтенції життя, які я спостерігав останнім часом протягом того часу, коли йшла війна. І спостерігаючи це життя, я прекрасно розумів, що воюючи з зовнішнім ворогом, ми якось забуваємо дуже часто про ворога внутрішнього. Про того ворога, який в такій самій мірі не дає нам і не давав, і не дає, і якщо нічого не зміниться, не дасть нам збудувати. Тої держави, за яку хлопці гинуть на передовій в окопах, е, ця ситуація вона е, народилася в моєму серці, як і всі інші теми для моїх п'єс. Е, з якогось такого, знаєте, в мене буває таке в житті, що я Я розумів, що я, що я далі нічого не зможу створити, якщо я про це не буду говорити. Тобто, якщо я про це не скажу. Про те, що мене болить безпосередньо зараз в конкретний момент. Я далі просто не буду мати наснаги ні фантазії, ні бажання робити щось далі. Тому що ми, коли робили літаючі жінки, так, ми півроку тому тут з вами зустрічалися, я тоді навіть відчував якусь трішки в житті, в душі, якийсь певний дискомфорт. І приступив до цієї прем'єри вистави тільки тому, що, поспілкувавшись з воїнами, вони дали дозвіл. Вони сказали, чому ні, ми б хотіли побачити. Нормальне життя, як живуть люди, і багато воїнів після цієї вистави були у нас, і багато дякую нам за цю виставу. І багато з інвалідністю і з госпіталів були запрошені е, пацієнтів. Тобто, ми цією виставою зайняли свою нішу. Але я ще тоді сказав, що е, я далі не зможу рухатись, якщо я не поговорю про це. Mm -hmm. Розумієте, люди, те, що відбувається на війні, насправді, ми знаємо е, дуже багато. У Нас кожен паблік, кожні новини, кожна сторінка в інтернеті, нас в першу чергу нас відсилає куди. До війни, яка відбувається там. А до того, що відбувається в нас, на Україні, в нас, в батьківщині, нашій, е, те, що прикрито війною, ми останнім часом е, рідко до цього звертаємося. Ми рідко про це говоримо. Ми забули вже цього суддю, як Тандира, який, який збив, пам'ятаєте, була така історія, що збив п'яний на, на дорозі на Свагдійця. І де це, де це вся історія? Скільки це буде тягнутися? Це вже пройшло більше року. А зараз я читав останні новини. Виявляється, що суддя по цій справі сказав: Ну, нам, нам немає часу зараз цим займатися ми це відкладаємо, але потім є більш нагальні справи. Тобто є якісь певні речі, які мене завжди боліли. Починаючи з першої вистави Криза, це була Гричкосії, Безодня, і ну, всі мої п'єси, які я писав, і «Слово для мідних труб, і вистави, які я ставив. І я тому не міг залишитись осторонь зараз. Я відразу хочу сказати, що ця вистава, е, тому що спілкуючись з е, потенційним глядачем, я розумію, що люди переживають за те, щоб це не була тяжка важка тема. І так кажуть, важко, а ще там ні, це не буде важка вистава. Повірте. Це буде вистава не про війну. Це буде вистава, як було сказано в ролику перед тим, про кохання. Це буде вистава про любов. Це буде вистава про любов солдата до мами, про любов мами до солдата, про любов сестри до брата, про любов до коханої дівчини, про любов до рідної землі, про любов до справедливості. І тому не лякайтеся, не бійтеся. Я не зроблю вам ще важче і печальніше, ніж є насправді. Цього не буде. Тобто, я, навпаки, даю певне світло в тунелі і певний вихід, на мою думку, з цієї складної, непростої. Дуже ситуація. Власне, в одному з анонсів постановки така фраза звучить, що про те, що болить, варто говорити, аби аби це власне змінити. І, пане Януше, ви в, в виставі маєте роль фактично антагоніста головного героя. Це прокурор, так який травмує його а, сестру, а потім всіляко намагається цю справу сфабрикувати. І мені так видається, що це узагальнений образ системи, з якою доводиться боротися. І під час повномасштабної війни, і задовго до неї розкрита не сюжет постановки, а власне образність свого персонажу, чому він має таку асоціацію саме з правоохоронною системою? Ну розумієте, дуже добре Орз Володимирович говорив про цю ситуацію, яка зараз існує. А ця ситуація вона така, знаєте, вона скритна є, і вона так з поспішкою говориться про якісь справи. Щоб запутати людину, і все нормально, як то кажуть, у нас проблем немає. От, от і цей образ, який я зараз виконую, от, все нормально, нормально. Та чого ви там ну все, раз, два порішали питання та й до побачення. Нема чого, а чого ви так гніваєтесь на мене? Я ж зі щирою душою, я з, з гарним серцем, і на репетиції Орес Володимириш вас скеровав не на це, щоб я був такий. Дуже такий в, в, добрий, гарний, дотеплений, ну, такий якісь слівця говорив гарний, а насправді за цим прикривається цей прокурор, який там збив дівчат на, на, на переході в п'яному стані. Які 50 років вже прокурор у всіх прокуратурах, яких Ні, всіх знає, якого суть. Нічого собі брати. цього не робить? Тобто дивиться на це, як якесь на, на якийсь такий, ну щось загубив 10 копійок, скажімо, а що тут такого, то то є страшне. Е, ну, Але якщо в мене там дві сцени є в цій виставі. От перша сцена, в третій, третя картина в першій дії, і сьома картина в другій дії. Ну, якщо я в першій картині отакий добряк, то цей все-таки мене змушує похвилюватися. Так от ми повинні наше суспільство змусити хоча б похвилюватися оцих недолюдків, оцих людей, які е, своє гублячи всяку логіку, люб, гублячи е, розуміння, Захищає і ну просто пазурами тримається за своє місце і за те, що він був володарем людей. От вбивають собі в голову ті недоумки, що вони є володарями людей. Демократії надзвичайно мало. Наше дійсно країна, вона є надзвичайно та інституція, вона є роздроблена, розчавлена, розшарпана. Нам треба будувати оцю демократію. І от, власне, ці ветеран, молодий чоловік, який приходить, та не тільки то, що ветерани повернуться з фронту, і, і цивільне населення, яке і на фронті далеко не було, не були спільно разом, я старі, треба будувати демократичну, нормальну, логічну державу. Ну, фактично, так Це... виходить, що в цей момент, коли. Ветеран, головний герой цієї п'єси, так знаходиться на фронті. Він захищає те, що лишається в нього в тилу в Україні, і напевно він має певні свої, так би мовити, застереження про те, що би мало в цьому тилу відбуватися за його відсутності. Тобто то він не хоче повертатися в ту країну, якою вона була в гіршому вигляді. Так, на цей якщо момент. Якщо є пряма мова ветерана. Він каже: Я воюю за те, щоб мої діти жили в Україні, в якій не буде тебе таких, таких як ти. Не я воюю не тільки з Путіним. Я воюю за те, щоб мої діти жили в Україні, де буде справедливість, де буде демократія, де буде дійсно свобода слова і всі інституції європейські і світові. Насправді це правда, розумієте, тому що перед початком написання п'єси, я ж так само, як і ви. Ви ж бачите так само ті от, е пересилання з фронту фронтовиків, які багато хто з них, багато хто беруть гранати чи зброю, кажуть: чекайте, хлопці, ми повернемося, ми, ми і там наведемо влад. Але я бачу і багато таких, які казали: почекайте, ми воюємо тут. Може вже досить з нас. Може би ми прийшли, відпочили. Може би ви там хоч щось зробили для того. Ми воюємо там, а ви зробіть тут. Так розумієте, тому що у п'єсі йдеться про виставу йдеться і про ухилянтів, які будь-якою ціною роблять це для того, щоб нити до війська. Йдеться і про брехливих. Але вже патріотів, які прикриваючись Україною, знову ж таки дурять і граблять, і забирають, віджимають бізнес у Тих, хто пішов воювати. Там є декілька персонажів, які, як на мою думку, відкривають і олицетворяють цю ситуацію сьогоднішню соціально. Ми не знаємо насправді ніхто не знає, як буде. Коли закінчиться війна, дай Бог, що вона закінчилась. Ми ніхто не знає, навіть якщо буде, коли буде ця перша ротація, яку нам обіцяють і повернуться ті хлопці з війни з передової, що і про що, і як вони з нами будуть розмовляти? А може не будуть розмовляти, а може тихенько будуть розмовляти. А може хтось піде і зробить так, як обіцяв з фронту зробити, розумієте? А може хтось скаже: чекайте, хлопці, давайте тепер ваша черга. Тобто, ми, мистецтво воно ніколи не вирішує проблеми. Мистецтво воно відкриває цю проблему. Оголює. Оголює. Воно дає людству глядачу зрозуміти те, про що люди. Можливо, хтось думав що боявся про це говорити, можливо, хтось відчував, не знав, як це виразити. Можливо, хтось хотів про це сказати, і ми допоможемо йому в напрямку цьому. От така, от така вистава, вона насправді виходить дуже така, знову ж таки кажу, прозора. Вона не є насичена якимись тяжкими подіями, якимись хоча хоча ми говоримо про важкі проблеми. Але ми говоримо про них з лескістю? А це, це як на мене це головне завдання мистецтва, ну, Мітис... як ви кажете про мистецтво? Так, так воно може Мітис як і загострити щось про важке, просто, певну просто, проблему, так, так, так або так. просто означити її як так. ту, яка має місце. Так, так ну так. і от що цікаво, широкомасштабна війна вона ще триває, так і певний момент, і театри не працювали, і глядачі не так. хотіли так. до театрів ходити. Але зараз бачимо, починають потанки так відновлення. І от питання, які як ваші відчуття про те, що хоче глядач, які глядача запити зараз, що ви хотіли. Це дуже цікаве питання насправді. Так, у нас був роки ковіду, потім був рік війни, люди змучилися змучилися боятися. Людей наступив в такий момент, що їм вже ні квіт став, ні страшний, ні війна. І оце прорвало цю греблю, насправді, і люди заполонили. І театр, і кінотеатри. Такого в театрах не було давно. Причому в театрах цілої України, бо я знаю, бо я це моніторю цю ситуацію, не лише у Львові, там всюди, у всіх театрах. Люди масово пішли на виставу. І якщо вистава менш, менш більш гідна, вона користується... користувалася останні півроку. Зараз, зараз це вже пішло на спад, насправді. Останні півроку це був, був шалений такий попит людей на мистецтво і на культуру, і на якісь вийти в люди, це називається. Знаєте, люди сиділи три роки вдома, самі нікого не бачили, себе нікому не показували, і тут вони мають шанс вийти. Щодо попиту, я вам так скажу: ви знаєте, я. Коли ставив жінок півроку тому, я тоді вважав, що ось про що ви говорите, що суспільству треба чогось легкості, легкості якось так. От, трошки розслабитися, розвіятися. Але тепер, знову ж таки, вивчаючи всі ці платформи, де є розповсюдження квитків на різні шоу, я в іншу сторону здякався. Ну, ми попередньо Тепер... мали розмову про лауреатів Оскара, і фільм так. про жахіття війни в Маріуполі набрав найбільшу кількість візитів, найбільш так. Так. ну, Він повертається знову. Але Ви розумієте, я зараз бачу, що люди навпаки забули вже серйозну тему. Вони настільки пішли в якийсь відпочинок, в якісь веселощі, що Забавилися, я побавилася. Так вони занадто захопилися тим, до чого собі раніше не дозволяли. І я бачу, що ця тенденція вона продовжується. Це я бачу до речі, навіть про наших продажах на виставу по, по, по квитках. Я бачу, що літаючі жінки продавалися легше ніж зараз продається. Ветеран реалізується насправді. І я розумію, тобто, я до речі, ця вистава ветеран, вона й мала би бути якимось певним таким лакомсовим папірцем. Чи готові люди зараз насправді серйозно говорити про наші серйозні проблеми? Чи вони далі будуть опускати як страву золоту пісок і робити вигляд, що моя хата скраю нічого не знаю, на це не стосується? Це дуже небезпечно, як на мене, тому що дуже небезпечно загратися в ці речі. Що ми перейдемо вже в такі веселощі, що взагалі забудемо, що насправді тому потрібно так. прийти на ветерана, потрібно. так аби знову повертатися до тої реальності, в якій ми і живемо. Хоч трішки замислитись над цією реальністю, яка нас оточує. Так дуже дякуємо вам, що сьогодні ви знайшли можливість до нас завітати розповісти про свою нову п'єсу. Так і маємо надію, що вона буде користуватися а не меншим попитом, аніж усі попередні, і що люди зрештою будуть готові сприймати так, я цю я реальність так. через те, що показується на сцені, і в цій частині головного за день говорили ми з ОРС. Томогородником, драматургом та Янушем Юхницьким, народним артистом України про нову постановку ветеран.